Продовжимо нашу тему. Тема була вибрана з урахуванням можливостей розробників різних рівнів, так як часто бувають ситуації, коли різні розробники під систему Dynamics CRM працюють по-різному. Деякі знають кращі варіанти, деякі знають оптимізовані варіанти, деякі знають лише варіанти роботи з Dynamics CRM, які описані, наприклад, на MSDN, на Docs, на форумах. Не завжди ця інформація є самою такою актуальною, самою бистрою для розробки. Тому я вибрав сьогодні цю тему для того, щоб поділитися тими технологіями, які я в своїй роботі використовую, які технології допомагають прискорити процес розробки і оптимізувати це все. Про що ми сьогодні поговоримо? Скоріш за все, як ви зрозуміли з теми чи того, що я почав розповідати, це додаткові можливості, розширення чи сторонні якісь програмки, які допомагають нам оптимізувати процес розробки, створення і публікації ресурсів Dynamics CRM. До таких ресурсів я відношу веб-ресурси, тобто фронт-часть і бек-енд-часть. Сьогодні ми подивимося на прикладі JavaScript ресурсів. Інші ресурси типу HTML, CSS, їм схожі, вони опрацьовуються по подібному типу. Більше всього працюємо з JavaScript, тому я на його прикладі і розгляну варіанти. Затрону варіант ResX файла, тому що він досить новий, так сказати, для Dynamics CRM, і також з ним, можливо, декому буде цікаво працювати. TypeScript. Сам варіант роботи з TypeScript, він не зовсім новий, але все рівно постає багато питань, як з ним працювати, яким чином, які плюси і мінуси. Я постараюся розкрити ті моменти, які я вже на своєму досвіді побачив і розібрав. Також подивимося розробку і тестування плагінів. Більшості всю інформацію, яку постараюсь розказати, вона буде для тих людей, які починають працювати з Dynamics CRM або, можливо, щось не бачили ще. Тобто, якщо будуть питання, я сподіваюся, вони з'являться і ми їх почуємо чи в чаті, чи можливо, пізніше в питаннях до виступу. Отже, Developer Toolkit. Для тих, хто знає, що це таке, питань не буде з'являтися. Але для тих, хто не знає, я дещо розкажу. Developer Toolkit, він з'явився досить давно, і він є стандартним рішенням Dynamics, Microsoft взагалі для Dynamics CRM. Він йшов точно з ранніх версій. Особисто я почав працювати з версії CRM 4.0 і пізніше продовжив з CRM 2011. От в CRM 2011 активно використовувався Developer Toolkit. Для прикладу, я підготував навіть папочку, яка в мене до сих пір в архіві є. SDK під 5.0. Хто знає, що таке 5.0, зрозуміє, це CRM 2011 версія. В папці Tools, Developer Toolkit, є файли, які потребують інсталяції. Ці файли, вони встановлюються поверх Visual Studio і додають додатковий інтерфейс в саму Visual Studio. Так, ще секундочку. Я перепровірю наше підключення, тому що я чую сам себе, так не должно бути. Так. В чаті в нас вже є питання. Хорошо. Так, я зараз себе не чую. Думаю, можемо продовжити. Отже, Developer Toolkit. Як ви бачите, він є на маркетплейсі. Його можна скачати, поставити поверх Visual Studio. Його плюси. Developer Toolkit для Visual Studio дає можливість відразу працювати в самому інтерфейсі Visual Studio. Це великий плюс, тому що
дуже багато розробників, дуже багато людей, які працюють з різними системами, вони хочуть працювати в одному вікні. Дуже незручно, коли приходиться переключатись по якійсь причині, заходити там в браузер, в якісь додаткові тулзи, в Visual Studio, і це все приходиться між собою переключати, постійно тримати все під контролем і не втрачати контекст того, що відбувається. Якщо працюється в Visual Studio і тільки в Visual Studio, це досить зручно, тому що нам не потрібно нічого більше. І Developer Toolkit саме такі можливості нам надає. Developer Toolkit дає можливість прямо в вікні Visual Studio відкривати solution CRM. Тобто при відкритті такого solution є можливість просто-напросто додати ті компоненти, які нам потрібні, їх опрацювати, створити нові і так далі. Все, що нам потрібно, все є тут же. Тобто відкривається внутрішнє вікно браузера. Нам не потрібно додатково відкривати Internet Explorer, додатково шукати, приходити в меню в Solution і так далі. Це було зручніше. При цьому Developer Toolkit давав можливість також робити один великий деплой solution. Тобто була можливість одним натисканням кнопки зробити пабліш веб-ресурсів, пабліш плагінів, тобто все, що є в Visual Studio, загнати в CRM. Це досить зручно було, тому що публікація окремих рішень була досить така довготривала і досить складною працею. При цьому часто виникають ситуації, коли потрібно, наприклад, при розробці якогось JavaScript опублікувати тільки цей JavaScript, а в нас Developer Toolkit публікує все, що є в Solution. Це незручно, тому що публікація інших ресурсів мені не потрібна взагалі. При цьому може бути ситуація така, що я працюю з одним JavaScript файлом, одною бібліотекою, а хтось інший з розробників працює з іншою, ще якийсь розробник працює там вже з третьою бібліотекою, і публікація моя перетре їхні зміни. Тобто, якщо я написав код в одній бібліотеці, хтось в іншій бібліотеці, я публікую нові зміни, і при цьому я публікую ті зміни, які в мене були локально. Той, хто працює з іншою бібліотекою, отримує не свої зміни в CRM, а вже застарілі для його ситуації. Тому така публікація була дещо незручною. Але насправді Developer Toolkit певний час давав дуже багато плюсів. Ще один мінус, який я б назвав би, Developer Toolkit, він створює свої проекти і в сам файл проекту зашиває код, який потім при відкритті самого проекту він потребує. Що мається на увазі? Якщо ми створимо проект через Developer Toolkit і відкриємо його в іншому рішенні, тобто просто той же проект плагінів, наприклад, відкриємо так сказати, навіть не в іншому рішенні, якщо ми поділимося цим проектом і в іншого розробника не буде установлений Developer Toolkit, просто-напросто проект не відкриється. Це дуже незручно, тому що ми стараємося не прив'язуватися до якихось сторонніх рішень, ми стараємося їх використовувати як додаткові рішення, але не основними. Developer Toolkit в даній ситуації він стає основним і це незручно. Незручно, коли приходиться до нього жорстко прив'язуватися. При цьому, як ви бачите, версії, які вказані для Developer Toolkit 2012, 13, 15. Я на сьогодні не працюю з Developer Toolkit. На сьогоднішній день сама актуальна Visual Studio 2017 вже не підтримується Developer Toolkit. І скажу, що його час минув, але час роботи з ним був досить непоганий. До речі, зауважу, Developer Toolkit – це була перша надстройка, яку ми використовували в своїй роботі, яка дозволила нам виконувати розробки набагато швидше. Дійсно, робота пришвидшилась. Що далі? Є такий Dynamics 365 Developer Extensions. Це досить чудове розширення Visual Studio, яке попробували замінити Developer Toolkit. Я про нього вже розказував на Smart Talks 28-му. Там вже була більш детальна розповідь про те, як працює Developer Toolkit. Я показував приклади для розробки, публікацій, веб-ресурсів, плагінів,
і так далі, як він працює. І це досить була гідна заміна Developer Toolkit, і з його появою ми, мабуть, років 3, можливо, навіть більше, через нього тільки і працювали, тому що він дає дуже великі можливості з розробкою, тобто там вже в шаблонах були зашиті настройки плагінів, настройки JavaScript, настройки там workflow, тобто всі об'єкти, які потрібні для Dynamics CRM, вони вже були. Не потрібно було створювати заново пусті файлики, потім їх ініціалізувати стандартними змінними, які нам потрібні далі в проєкті. Просто-напросто нам було add item, вибрати конкретний тип айтема, получається, наприклад, клас для плагіна, і в ньому вже все було, просто написати свій код. Серед його плюсів я назвав Fast, Easy і Visual Studio Integration. Fast, він дійсно досить простий, тому що в 2-3 кліка можна було створити solution, створити плагін і, можливо, вже писати код. Не потрібно було додатково нічого робити. Швидко, швидко, дійсно працював досить добре, створював об'єкти дуже швидко, і це було на той момент дуже класно. Інтеграція з Visual Studio, зрозуміло, що настройка для Visual Studio. Те ж саме питання, яке я спочатку озвучив, робота в єдиному вікні. Це великим плюсом було на той момент, і нам дуже подобалось. Я зараз спробую його відкрити, показати сторінку. Також є на маркетплейсі. Його можна скачати, подивитись, що він може. Можливо, комусь буде цікаво подивитися в 28-й Smart Talks більш детально, як він працює, якщо когось зацікавить. Він, описано, що він працює з Visual Studio 2017 також, тобто він є більш новішим варіантом, але нам не вдалося його нормально подружити з Dynamics 365 останніми версіями. Тобто він робить ніби нормально, але є ситуації, в яких не зовсім є варіанти роботи, які коректно роблять. При цьому є оновлення, які випускаються. Останнє оновлення півроку назад. Зараз не скажу, чи він працює, тому що ми від нього відмовились. Чому відмовились, я розкажу далі і покажу причини. Перейдемо до розробки JavaScript. Якщо попробувати знайти інформацію на MSDN чи на Docs, розробка JavaScript буде виглядати наступним чином. Тобто, сама стандартна інструкція включає в себе спочатку створення солюшена, тобто рішення. У мене вже є solution, але я вам покажу просто створення нового. Smart Talks 2, наприклад. Створення паблішера або вибір існуючого. Так, зберігаємо solution. Далі. Я просто хочу створити веб-ресурс. Наприклад, для сутності контакту. Так, щось не так. Зараз спробую відкрити заново solution. Web Resources, створити новий. Так, контакт. Контакт.js. По інструкції, як ви знаєте, ним може включати в себе довільний набір символів, тексту, крім там заборонених символів. При цьому приставка JS в кінці є не обов'язковою. Ми ввели такий формат, тому що при роботі з файлами локально, якщо їх вигружати різними варіантами, там через XRM, Toolbox, наприклад, який я сьогодні ще покажу, чи просто вигрузити файл локально, він буде без розширення. Якщо таких файлів буде досить багато, ми просто-напросто не зрозуміємо, якого він являється типу. Якщо файли будуть різних типів, це буде досить змішана куча, яку важко тоді розпізнати. Тому ми стараємося додати
в залежності від типу файла, JS, HTML, CSS і так далі, розширення. Ще раз повторюю, воно не є обов'язковим, це просто як формат назви. Наприклад, page contact. А збереження неможливо, тому що потрібно ввести будь-який текст. Function, наприклад, onLoad. Стандартна функція, яка приходить в голову і яка є базовою для форми. Я на onLoad хочу просто показати вивод текста. Alert. Тест. Окей. Скоріше за все, такий JavaScript має працювати. Тобто в ньому нічого такого специфічного немає. Ми його зберігаємо, ми його публікуємо. Так. Для того, щоб він далі працював, мені потрібно додати його на форму, на ту форму тієї сущності, де я хочу його бачити. Так, solution по якійсь причині з затримкою відкривається, закривається і обробляється. Те, що я зараз показую, це стандартний спосіб реєстрації, створення бібліотеки JavaScript. Даний сценарій я хотів би показати із-за того, що, щоб всі побачили, скільки часу займає створення одного веб-ресурсу стандартним способом. Тобто той спосіб, який нам надається через SDK. Так, я зараз хочу знайти сутність контакту. Есть контакт мій. Я додам просто форму контакт. Крім форми контакт, мені більше нічого не потрібно для демонстрації. На жаль, як би не старалися розробники, на сьогодні я не знайшов рішення, яке допомагає швидко додати івент на форму. Тобто, якщо я захочу створити по-бистрому іншими способами бібліотеку і додати івент на форму, мені все рівно прийдеться частину зробити вручну. Так, я вибираю свою бібліотеку новостворену. І в мене була функція onLoad. Так. Ну, логічно, так? On. Здається, помилку допустив. onLoad. Save. And publish. Якщо знайти якусь документацію в SDK чи на Microsoft ресурсах, скоріш за все, ви побачите саме такий спосіб. Як видно з даного прикладу, цей спосіб займає досить багато часу. Саме додавання івенту на форму – це якби стандартний спосіб, і його замінити не вийде. Але сам процес створення JavaScript-бібліотеки в CRM і написання коду можна прискорити. Далі я покажу, як ми це робимо. І взагалі якісь рішення. Так, публікація. Публікація всього, як завжди, займає певний час. І ми зараз спробуємо. Поки не зможемо. Зараз я планую перейти на форму контакту і просто показати, що відпрацював JavaScript. В даному сценарії поки що нічого специфічного немає. Це стандартний процес реєстрації JavaScript, стандартний взагалі механізм, стандартна бібліотека, стандартний JS. Тобто нічого специфічного. Можна сказати, це ті сценарії, з яких починає більшість розробників, які починають вчити JavaScript. Тобто йдуть на ресурси Microsoft, вивчають документацію, дивляться, можливо, якісь рішення, і якщо побачили стандартний процес, скоріш за все, ним і працюють далі. Рано чи пізно всі мають зрозуміти, що в нашому житті дуже важливий є пункт – це час. Коли ми створюємо ресурси,
саме таким чином, ну, як ви бачите, тест окей. Тобто у нас onload JavaScript загрузився. Загрузився, публікувався, підключився, відпрацював. Тобто те, що я від нього захотів, те він і зробив. Отже, ресурс – час. Часом ми стараємося економити. Ми стараємося зменшити затрати на час, коли ми хочемо зробити однотипні, рутинні, схожі якісь операції. Тобто створення JavaScript-бібліотек, вони не являються щоденними, але вони являються та задача, яку приходиться робити в рамках кожного проєкту. Приходиться створювати дуже багато різних бібліотек, і це займає певний час. Навіть на цьому хочеться зекономити. Та ж сама публікація, наприклад, давайте перейдемо до проєкту. Я зробив деякі заготовочки, щоб більше вам показати і не тратити час, який я все ж таки також стараюся зекономити. Я додам нову бібліотеку, New Item, Visual Studio, і я просто-напросто, так, де мій JavaScript файл? JavaScript файл. Я створю також бібліотеку з такою ж самою назвою. У мене префікс SB, contact.js. Так. Я напишу той же код function onload alert update окей. Я хочу просто вивести alert, ну, тобто нашу зміну. Стандартний процес включає в себе копіювання коду, пошук нашого рішення. Ну, у нас зараз моїх 2 рішення, і це досить мало часу займає. Якщо у вас буде досить багато рішень, відповідно, ще їх потрібно буде знайти в списку. Або ще тримати його в одному додатковому вікні. Як ви розумієте, з'являється ще одне вікно, в якому приходиться працювати. Ще один момент, якого всі стараються уникнути. Так, знову щось не так. Моя клавіатура не хоче відпрацьовувати так, як хочу я. Так, відкриваємо повторно. Редактор. Взагалі, як ви бачите, редактор досить цікавий. Можливо, я код просто не скопіював. Зараз, секундочку. Є апдейт, окей. Окей. Та ж сама схема. Збереження, публікація. Тобто ми зробили якесь оновлення в JavaScript, ми його хочемо записати в Dynamics CRM. Теж нічого специфічного. Стандартна можливість Dynamics CRM. Це все можна знайти на ресурсах Microsoft. Ми знову-таки приходимо до нашого контакта, відкриваємо контакт, і ми бачимо, що в нас є апдейт JavaScript. Також нічого специфічного. Даний приклад, знову ж таки, для того, щоб показати, скільки часу це займає. А часу займає дійсно багато. Якщо брати по історії розробки, по історії появлення нових рішень, перше рішення, яке я почав використовувати, це XRM Toolbox. XRM Toolbox на той час, років 5 назад, він був не такий, досить розвинутий, так сказати. Він був мінімальний, в ньому було небагато рішень, і це, відповідно, не давало тих можливостей, які в нас є сьогодні. Web-Resource Deployer, пізніше я вам його також покажу, тому я не буду закривати XRM Toolbox після демонстрації даної ситуації. У нас є Web-Resource Manager. Досить цікавий. Якась проблема. Навіть на сьогодні в XRM Toolbox, на жаль, є деякі проблеми. Я думаю, вони скоро вирішаться, і
це проблемою надалі не буде. Я зараз хочу показати вам Web Resource Deployer. Спробую його швидко знайти в списку. Так, якщо я його дещо пропущу, нам прийдеться трошки довше його пошукати. Web Resource Manager. Deployer. Все рівно якусь помилку видає. Я зараз перезакрию нашу програмку. До речі, хто працює з XRM Toolbox, хоче його покращити чи внести якісь зміни, ви можете підключитись до ком'юніті і вносити свої рекомендації, правки. Це досить хорошим рішенням було б для розвитку даного компоненту. Ну, тобто, хто працює з ним, хто активно використовує, я рекомендую. Все рівно якась проблема. На жаль. Ресурс. Жаль, але мій зараз сценарій по якійсь причині зірвався, і я не можу сказати, що сталося з моїм плагін Registration XRM Toolbox. Можливо, його потрібно оновити до останньої версії. Добре, я тоді продовжу. Скажу точно, що XRM Toolbox довгий час допомагав нам публікувати веб-ресурси. В ньому є можливість відкрити всі веб-ресурси всіх типів, які ми хочемо, з фільтрацією, наприклад, по solution, з фільтрацією по типу і так далі. Тобто, якщо в мене в час би він відкрився, я просто вибрав би свій solution і відкрив би свій JavaScript код. Плюси, які він має. Це перше, уже більш форматований варіант тексту. Тобто в нього не просто текст, як в Notepad. Тобто, якщо взяти, скопіювати в Notepad, ну, ви бачите, це просто набір тексту, такий же самий, як був у веб-ресурс, ну, в самому редакторі веб-ресурсів, в Solution Dynamics CRM. Нам правити такий код досить складно. Зрозуміло, що ніхто так не хоче працювати. В XRM Toolbox, в Web Resource Deployer вже з'явилась можливість бачити синтаксис, підсвітку синтаксиса. Уже з'являлися варіанти там, IntelliSense. Це було досить класно, досить швидко, і нам це подобалось. При цьому публікація виглядала наступним чином. Ми просто брали код, тримали ще одне вікно XRM Toolbox, вставляли, комбінація Ctrl-S, Ctrl-U давала нам швидко публікувати веб-ресурс. Наступним кроком після такої комбінації це просто було перехід в нашу форму і просто Ctrl-F5, який перегружав нашу форму із отриманням вже нового JavaScript коду. При цьому хочу сказати, що публікація такого коду займала там досить мало часу, і нам вистачало часу, щоб прийти вже на форму. Тобто, там долі секунди. Ви розумієте, що це таке, коли ми знаходимося на формі, яку ми хочемо протестувати, нам потрібно вернутися в solution, знайти наш solution, знайти наш скрипт, відкрити редактор, опублікувати його, вернутися назад на наш запис. Якщо на записів дуже багато, ми хочемо конкретний протестувати. Тобто це все займає якийсь час, це все займає ті ресурси, які ми не хочемо віддавати. Тому ми стараємося шукати якісь рішення далі. Після XRM Toolbox досить довгий час ми використовували Developer Extensions. Варіант розробки JavaScript, як я сказав, через SDK. Тобто стандартний спосіб, він досить багато займає часу. Стандартний, хороший спосіб, але, дякую, нам не зовсім підходить. Те, що сказав, Web Resource Manager. Я не можу сказати, по якійсь причині він сьогодні не відпрацював, але досить довгий період він нас не підводив. Тобто публікація через цей Web Resource Manager займала досить мало часу, що, відповідно, давало нам досить велику економію. Наступним був, уже так, якщо сортувати по варіантам, які прискорюють роботу, це Developer Extension. Про нього я вже розповів деякі пункти.
Досить цікаве рішення, про яке мало хто знає – імпостер. При цьому я сам про нього знав лише цього року, тобто з моїм досвідом вже більше 6 років. При такому варіанті роботи знаєш багато різних варіацій, спілкуєшся з різними людьми і так далі, і дізнаєшся багато чого цікавого, що допомагає в роботі. При цьому дане рішення мене повністю здивувало, і я був приємно здивованим тим, що він може. Далі я покажу більш практично, як це працює. Приклад, який я розказав, розробка JavaScript. Ми пишемо код, там JavaScript чи TypeScript, ми його синхронізуємо з CRM. Варіант синхронізації, я сказав, або ручний, або автоматичний. Відповідно, ми чекаємо це, публікуємо зміни, обновлюємо браузер, тестуємо наші зміни. Приблизно так виглядає весь сценарій роботи з Dynamics CRM. Якщо в нас щось відбувається не так, як ми хочемо, ми переходимо на початок. Знову пишемо код, знову синхронізуємо його з Dynamics CRM. Публікація за допомогою SDK займає досить багато часу, потрібно відкривати досить багато вікон. Незручно, непрактично. Стандартний спосіб використовується дуже рідко або тільки при створенні першої бібліотеки в Dynamics CRM. І то майже не використовується. Та ж сама публікація за допомогою Web Resource Manager. Досить добре, досить швидко. Як ви побачили, сьогодні бувають проблеми з самим XRM Toolbox. І єдиний мінус, який я на сьогодні можу назвати, це робота також не в єдиному вікні, що, відповідно, займає певний час. Developer Extensions для Dynamics 365. Всі ті самі плюси, що і в XRM Toolbox, і плюс він інтегрований в Visual Studio, але він вже не підтримується. Є інтересна така розробка Web Resource Sync від компанії Daxif, і вони досить, я скажу, гідні рішення випускають. Мені вони дуже сподобались, якщо просто пошукати, тобто вони є на ринку. Web Resource Sync. Вони є на GitHub. Це один з прикладів сторінки. У них є своя сторінка, і в них є досить багато рішень. Як ви можете побачити, тут є Data Export Source, Solution Extractor і Web Workflow Sync, Web Resource Sync. Тобто вони випускають свої рішення, які вже дають можливості публікації. Я з ними познайомився цього року, і я скажу, що їхні рішення досить прискорюють роботу. Вони також розробляють розширення для Visual Studio. В них дуже багато хороших ідей, які досить хорошо працюють. Єдиний мінус в даному варіанті я побачив тільки в тому, що публікація відбувається знову ж таки всіх веб-ресурсів. Тобто, повертаючись до самого першого кроку, Developer Toolkit, який публікував всі веб-ресурси, тобто деплой був повністю всього проєкту, так сказати. В них також публікації всіх веб-ресурсів. Я, до речі, не придивлявся останню версію їхню. Можливо, що змінилося. Але ті версії, які я розглядав, там не було можливості публікації одиночних веб-ресурсів. Це єдиний, мабуть, мінус. Основний мінус – це, тобто, якщо назвати їхні плюси, це швидкість, інтеграція з Visual Studio, робота в єдиному вікні в цьому ж заключається. Але мінус – публікація всіх веб-ресурсів. Причину я вже раніше розказав. Отже, рішення, яке мене здивувало, воно працює на основі фідлера, тобто це розширення уже не Visual Studio, а фідлера. Як воно працює, я продемонструю більш на практиці. Представте, в мене є JavaScript. Так, я тільки його і залишу. В мене є функція onload. Я там напишу якийсь знову ж клавіатура щось
Не те робить те, що я хочу. Якийсь тест. У мене є тест. Я знаю, що в мене в CRM не той алерт, який мені зараз потрібно. При цьому, як ви розумієте, мені потрібно використати один з вище наведених способів. Або публікація за допомогою браузера через SDK стандартний механізм, або через XRM Toolbox, або через розширення. Тобто знайти якийсь спосіб, яким опублікувати. Способів досить багато. Але можуть бути ситуації, коли мені тратить час на публікацію також не хочеться. Тобто скопіювати сам код в XRM Toolbox, нажати там лишні 2 клавіші, це теж якось займає час. Якщо мені потрібно досить багато написати коду і досить багато протестувати його, відповідно, бувають нюанси, коли це переливається в досить довготривалу таку розробку, яку я б хотів би скоротити в часі. Цей механізм досить цікавий, і він нам допоможе в цьому. Я думаю, фідлером багато хто користувався. Скачати його можна досить просто, поставити його досить просто можна. Саме розширення також, я силочку даю, тобто все є. Беріть і користуйтеся. Виглядає таким чином. Я створюю новий профайл. Я вже підготовив варіант, покажу, як це виглядає. Я йому просто указую профайл name, тобто display name для нашого підключення. Я указую йому base URL. Base URL – це посилання, тобто навіть не посилання, а частина посилання на мій веб-ресурс. Тобто мої ресурси знаходяться після веб-resources. Тобто це стандартна частина посилання на всі веб-ресурси. Далі я вказую посилання на локальну папочку, де воно знаходиться. Тобто у мене є папка з моїм проєктом, я просто на неї вказую посилання. І далі я указую мапінг JavaScript, контакт, наприклад. Remote файл – це файл, який знаходиться в CRM, і local файл, той же контакт. Файл, який знаходиться в мене в конкретній папці, конкретно на моєму комп'ютері. Я зберігаю свій профайл, і все, що мені потрібно, просто-напросто його enable. Enable дуже схоже на, знаєте, як в Plugin Registration Tool, типу нажать debug. Тобто відтепер мій фідлер почне відловлювати тільки загрузку конкретного JavaScript і оновлювати тільки його. Наприклад, сторінку я просто оновлюю. Як ви знаєте, в фідлері должно загрузитися дуже багато ресурсів, тобто HTML, JS, CSS і так далі. Зараз нічого немає. Це означає, що SB Contact.js не підгружався в даному запиті. Що ж буде, якщо я попробую нажати тут F5? По-перше, я перейду до моєї бібліотеки і покажу вам код, який знаходиться там. Для, як говорять, чистоти експерименту. Тільки я перейду до своєї бібліотеки. У мене є бібліотека, в якій update OK. Просто виводиться alert. Практично ви це бачили, як працює. Я роблю F5. Update OK. Так. Тест, і зараз 19.18. Так, я сподіваюся, з першого разу відпрацює. І я вам покажу, як це дійсно добре. Так. Не відпрацювало з першого разу. Фокус не вийшов. Зараз розберемося разом, по якій причині. Як воно має працювати? Фідлер може захоплювати сесії і дивитися, які ресурси ми можемо підгружати нашим Dynamics CRM.
ти такий. Дивно. Можливо, я десь помилився в назві бібліотеки. Зараз перепровіримо. Так, я поки що відключу. Так, дивимося. Contact.js. Ну, виглядає коректно. Так, я повертаюся до свого браузера. Досидину. Я вам покажу приклад з аккаунтом, який в мене працював точно. Для економії все ж таки часу попробуємо подивитися, як це працює, а не будемо розбиратися, чому не так. Я вже потім самостійно передивлюся, що можливо, де і яку помилку я міг допустити. У мене на аккаунті також є JavaScript. Так. Я поки що, так сказати, профайл не включаю. Подивимося, як це працює. У мене є тест. Тепер я включаю Enable Profile і переходжу на аккаунт SmartTalks. Так, дивимося 1921. Так. І тест. Щось пішло не так. Не вийшло швидко показати вам досить цікаве рішення. Я вже, скоріше все, самостійно розберуся, в чому причина. Але на сьогодні працювати не хоче. Отже, як воно працює? І що я хотів вам продемонструвати? Ми підключаємо бібліотеку якусь до нашої сущності, до нашої форми. Ми дивимось, як результат відпрацьовується по тому сценарію, який був зарані опублікований. Тобто, у нас є, наприклад, на формі аккаунт якийсь JavaScript, який виконує певну дію там, з заповненням полів. Ми побачили, що ця дія виконується неправильно. Ми заходимо в нашу функцію, ми змінюємо дані, вносимо якісь редакції і просто-напросто зберігаємо файл. Нам не потрібно його публікувати. Жоден із вище названих способів нам в даній ситуації не потрібен. Нам потрібно просто-напросто оновити нашу форму. Після оновлення форми ми маємо побачити оновлений варіант JavaScript. От як прямо ще час. Почало працювати, можливо, я просто не зберігав файл JS. Поки працює, продемонструю далі. SmartTalks Works. Це той сценарій, який нам потрібно було. Мені не потрібно публікувати. Я просто-напросто вніс правки в свій JS і бачу свої результати. Таких JS-файлів у мене може бути десятки,
сотні, надіюсь, я не буду правити одночасно. Ну, десятки можливо. Я правлю десятки файлів, я тестую. Великим плюсом даного рішення є те, що нам не потрібно вносити дані в CRM. Представте ситуацію, вас попросили змінити JavaScript-код, ви правите цей JavaScript-код. В якийсь момент часу вам просто-напросто підходять і говорять, ми поки що на паузі, ми не будемо нічого змінювати, давайте поки що не будемо публікувати ніяких змін. А ви в плюсі, тому що ви ще нічого і не публікували. Ну і це досить такий зручний варіант. Насправді він прискорює роботу, і величезний його плюс – то, що не потрібно публікувати. Як ви побачили на прикладі, бувають ситуації, коли працює не ідеально, не по схемі, не по плану. Потрібно дещо перепровіряти і чітко розбиратися, що не так. Але якщо у вас це вдається з першого разу, якщо ви дійсно відпрацювали схему, це досить прискорить вашу роботу. Те, що я спочатку говорив, розробка ResX файлів. Для тих, хто знає, що це таке, я думаю, не буде взагалі секретом, як це працює, що собою являє цей файл, для чого ми його використовуємо. Сам файл і саму логіку роботи ми декілька смарт-толксів назад розповідали, іменно серіями смарт-толксів, як публікувати, як додавати, як редагувати. Тому, кому буде більш цікаво, я рекомендую передивитися. Є ResX менеджер для Visual Studio, настройка, яка допомагає досить швидко, досить швидко редагувати всі, так сказати, файли типу ResX в рамках Solution. Тобто не потрібно відкривати кожен файл, правити окремо, вносити ключі і значення для різних мов, відкривати, знову ж таки, в різних вікнах. Це вже не потрібно. Виглядає він приблизно так. Тобто в Visual Studio ви відкриваєте одне вікно, вибираєте файли, які ви хочете правити, і просто по колоночках ви бачите ключі і значення, які ви хочете використовувати. Документація є, посилання є, тобто просто беріть і користуйтеся. Досить зручний, досить швидкий варіант розробки. Перейдемо до питання TypeScript. TypeScript досить така, навіть важко відповісти чому, але больна тема склалася для мене особисто, тому що з його появою я сказав, нарешті, круто, ми зможемо писати JavaScript уже в новому форматі, який дасть можливість відмовитися від варіанту, який ми називаємо early bound. Тобто, коли нам потрібно писати текст, який ми на етапі розробки не знаємо, чи він правильно написаний. Тобто ми пишемо назву полів, але ми не знаємо, чи такі поля є. Ми пишемо назву якихось елементів, ми також не знаємо, чи вони взагалі існують. Тому TypeScript, його поява привела мені такий фурор, так сказати, я дуже радувався. Але з'явились моменти, які мені не сподобались. Отже, в принципі, що таке TypeScript? JavaScript, тобто TypeScript включає в себе JavaScript плюс готові типи даних, які компілюються в JavaScript, в чистий JavaScript. Що собою це має? Це уже такий, можна сказати, об'єктоорієнтований формат запису JavaScript, в якому вже є і класи, і інтерфейси, методи, які ми можемо реалізовувати, перемінні і так далі. При цьому є хороший IntelliSense, є статика, тобто ми поля, які використовуємо, можемо використовувати в TypeScript. Тобто ми вже не будемо писати там name в кавичках, ми можемо писати вже там account name, тобто конкретне поле, звернення до конкретного значення. Це досить добре, досить зручно, досить швидко працює. Я знову ж таки задаю компанію, скоріше закрив вже посилання. Є досить багато рішень, які дають можливість розробляти TypeScript. Іменно
ребята конкретної компанії, вони розробили своє рішення, яке генерує TypeScript для Visual Studio, що дає можливість просто там, одноразово настроїти проєкт і повністю працювати з TypeScript. При цьому є можливість публікувати уже готові JS-файли в CRM напряму. Що для роботи потрібно TypeScript? По-перше, це TS-файли, які включають в себе інформацію по методам, по функціям Dynamics CRM. Тобто це наш IntelliSense, з одної сторони. З другої сторони, є рішення, які допомагають, в цьому варіанті також вони є, генерувати late-bound для JavaScript. Тобто з'являються такі ж самі TS-файли, але вже для сущностей. Тобто у нас буде аккаунт, контакт, TypeScript, і ми можемо просто написати в нашому TypeScript-файліку ті ж самі set-value і просто указати аккаунт, назву поля. Це дуже прискорює саму розробку. Це досить спрощує розробку, тому що нам не потрібно перепровіряти, чи дійсно ми ввели назву поля правильно. Взагалі все досить чудово працює. Великим мінусом для мене з'явилось вже після того, як я почав розробляти і тестувати сам JavaScript файл. Сам JavaScript файл на виході, він досить схожий на TypeScript файл початкової варіанту, який ми розробляли. Але він просто схожий. Тобто він не такий же. Це, я думаю, зрозуміло було спочатку. Бували сценарії, коли ми просто-напросто не могли нормально протестувати його в браузері. Тобто, запустивши дебагер, ми бачили зміну, яку потрібно внести, а в TypeScript це було досить важко внести. І, відповідно, це, скоріше за все, єдина причина, по якій я його до сих пір не використовую. Написання чистого JavaScript в Dynamics CRM на сьогодні взагалі не складає проблем. Єдиною проблемою є те, що я назвав. Вводить назви в варіації late-bound. Тобто ми не знаємо, чи є це поле на формі, чи правильно ми ввели назву. Але, в принципі, якщо працювати досить обережно, досить, так сказати, з більшим об'ємом практики, ці питання уходять вже на другий план, і з такими питаннями стикаєшся набагато рідше. Результатом використання TypeScript є CRM в CRM сам TypeScript. Тобто початковим варіантом, наприклад, SDK, який Microsoft описує, використання TypeScript не підтримується взагалі. Повторив ссылочку, де можна подивитися приклад. Там описується, як підключити. Для цього там потребуються бібліотеки в NuGet. Тобто інструкція досить проста. Підключаються NuGet бібліотеки, генеруються файли earlybound і пишеться TypeScript. В результаті написання TypeScript ми отримуємо готові бібліотеки, які потім просто-напросто одним натисканням компілюємо. При цьому компіляція відбувається одночасно всіх TypeScript в усі JS. Тобто нам не потрібно для кожного окремо клікати. Це також економить певний час, але ті питання, які я назвав раніше, вони все-таки мене особисто не приводять до написання TypeScript. Хорошо. Частину фронтенда ми побачили, я вас ознайомив. Тобто питань, можливо, набагато більше, але я стараюся розказати, показати ті нюанси, які з'являються зачасту в розробників на початковому рівні. Тобто, якщо ви починаєте працювати з Dynamics CRM, скоріше за все, ці питання у вас з'являться. Знову ж таки, стандартна схема. Робота з плагінами. Є sample create плагіна. Там досить все просто також розписано на docs.microsoft.com. Нам потрібно створити проєкт, підписати проєкт ключом,
тому що всі плагіни повинні бути з признаком trusted, тобто реєстрація без ключа неможлива взагалі. Потім написання самого плагіна, тобто самого CS-файла з класом, відповідно, який наслідується від iPlugin інтерфейса і дає можливість виконати execute метода. Це все описано, це все досить доступно, і реєстрація відбувається через плагін Registration Tool. Хто з цим працював, знає, що створення кожного нового плагіна, кожного нового класу займає певний час, тому що якщо працювати із базовим чистим класом, він повністю пустий. Нам потрібно кожного разу писати наслідування інтерфейсу iPlugin, постійно описувати execute. Із контексту потрібно буде, скоріш за все, як зачасту використовується, отримувати сервіс, трейсер, тобто ті зміни, які нам потрібні для подальшої роботи плагіна. Це кожного разу займає певний час. Коли я почав працювати з Dynamics CRM і почав писати плагіни, я просто-напросто скопіював один клас, зберіг собі так сказати, в портфоліо і використовував його постійно як копі-пейст. Тобто я не писав кожного разу новий варіант, я просто брав попередній і дописував логіку, яку мені потрібно було реалізувати. Це здавалося ніби зручно, здавалося ніби круто, але потім з'явилися нові рішення. Developer Extensions. Тут з'являється питання, все ж таки ми пишемо код вручну, чи ми можемо використовувати якісь шаблони. Developer Extensions, як і для JavaScript, дає плюси і для плагінів. Тобто, не тільки плагінів, а й всіх процесів, так сказати. Плагіни, Custom Workflow Step, створення шаблонних класів. Тобто, Developer Extension дає можливість створити C# клас, який вже включає все те, що я назвав раніше, просто натисканням 2 рази мишкою і введення назви нового класу. Тобто займає мінімум часу. Знову ж таки, з'являється питання early bound і late bound. Що використовувати і які плюси? Так само, як в JavaScript, в C# виникає та ж сама проблема. Early bound. Ми не знаємо типи даних, типи сущностей, типи полів, назви полів. При написанні через late bound ми маємо кожного разу вгадувати. Late bound дає нам, звісно ж, цю інформацію, але появляються мінуси. Early bound. Як його можна згенерувати? Знову ж таки, є стандартні способи і є нестандартні. CRM SFC Util – це тулза від Microsoft, яка дозволяє генерувати early bound класи. Вона йде в SDK-пакеті. Знову ж таки, повернуся до свого прикладу із CRM 2011 SDK. Якщо подивитися в папочку bin, в нього є CRM SFC Util. На сьогоднішній день самих пакетів SDK вже немає. Сам SDK переїхав повністю в онлайн-варіант, і він є тільки онлайновим. Тобто такої папочки bin з таким же CRM SFC Util ви вже не зможете скачати для нової версії. І якщо вам потрібен даний компонент, ви можете просто-напросто скачати його за допомогою інструкції, яку вам надає Microsoft. Тобто, зайшовши в конкретну сторінку на Microsoft, на docs Microsoft.com, ви побачите інструкцію за допомогою PowerShell, як скачати вже готову останню версію CRM SFC Util. Які плюси і мінуси? Плюсом є те, що ми генеруємо файл для ранньої зв'язки для всієї організації. Тобто ми його один раз генерували, ми його підключили до Visual Studio, і ми ним користуємося. Плюс, і дуже великий плюс, то, що ми зможемо створювати, наприклад, не new entity, вказуючи тип аккаунт, а new account. Ми зразу матимемо всі плюси early bound, тобто account name, account, телефон 1 і так далі. Тобто ці всі назви полів і типи цих полів будуть зарані відомі. Вони будуть прописані в файлі, який згенерує
дана утиліта. І це якби є плюсом величезним. Це, з однієї сторони, закриває всі питання. З другої сторони, з'являється питання, якого ж розміру цей файл. Останній файл, який генерували для чистої CRM-організації, мається на увазі CRM Trial-версія 9.0, він займав приблизно 18 МБ. Для тих, хто знає, що таке об'єм, не буде складним питанням відповісти, до чого це приводить. Дійсно, це приводить до того, що, по-перше, Visual Studio, обробляючи цей файл, почне довше його обробляти. Тобто його відкриття займе певний час. Це незручність. Це все ж таки знову використання часу, який ми хочемо зекономити. З однієї сторони, це якби невелика проблема, тому що ми його відкривати будемо дуже рідко. Великою проблемою є те, що наш плагін, який ми напишемо, чи Custom Workflow Step, до якого ми підключимо EarlyBound, він замість стандартних 20-30 кілобайт почне займати 18 мегабайт, 20-30 кілобайт. Тобто об'єм, в принципі, стане в 1000 разів більше, відповідно, що нам не потрібно. При цьому, якщо нам потрібно написати плагін тільки для аккаунта, CRM SCC Util почне генерувати для всієї організації. Нам не потрібні дані про сотні інших сутностей, які є в Dynamics CRM. Тому дане рішення досить добре, але ми ним не користуємося, тому що це затратно по часу і по об'єму. Після того, як з'явилося CRM SCC Util, з'явились додаткові утиліті, так сказати, які уже на основі нього, тобто це надстройка інтерфейсу. CRM SCC Util, він сам є консолью, куди потрібно ввести connection string і параметри для генерації EarlyBound. Інші рішення, в тому ж числі рішення з XRM Toolbox, яке я приклад навів, CRM Code Generator із XRM Toolkit, він вже платний варіант. Тобто є досить багато рішень, які допомагають генерувати EarlyBound клас, класи, файл, але вже з використанням фільтрації, наприклад, по сущностям. Тобто, в XRM Toolbox, наприклад, досить зручно вказувати сущності, для яких ми хочемо генерувати EarlyBound. Якщо нам потрібно аккаунт-контакт, ми тільки їх і вибираємо. Якщо нам потрібно ті ж самі option set значення згенерувати по принципу, як в C# enum, ми їх тільки вказуємо, і це досить зручно. Нам не потрібно держати файл, не потрібно кожного разу чекати генерацію всього контексту після того, як створиться нове поле, чи зміниться щось в CRM. Це, відповідно, нам економить час. Але з'являються мінуси. Мінус перший з'явився, коли ми почали працювати в команді через TFS. Файл, який генерується одним розробником, потрібен і іншому. І виходить, якщо у нас 3 розробника будуть працювати з одним файлом, хтось генерує для аккаунта EarlyBound, хтось для контакта, хтось для ліда. І вийде ситуація, що будуть різні типи об'єктів в одному файлі, які потім при чекіні прийдеться робити або merge, або розбирати вручну, які конфлікти з'явилися. Тут є плюси і мінуси. Наприклад, для XRM Toolbox є можливість генерувати файл настроєк. Тобто той файл, який описує зміни, які ми вносили при генерації. І наступний розробник, який візьме цей файл, він побачить, що зміни, які в нього, вони не останні. Йому потрібно буде згенерувати заново свій клас. Або просто-напросто взяти із системи контролю версії останню версію. Знову ж таки, появляються конфлікти, появляються якісь недорозуміння, які приходиться вирішувати. Цього хотілося б уникнути. Як у нас це вдалося, далі розповім. Розробка плагінів – це одне питання, а їх публікація зовсім інше. Стандартний процес, який описаний за допомогою Microsoft варіацій, це плагін Registration Tool. Він дає можливість підключитись до однієї або декількох організацій і досить такому
я б сказав би, user-friendly варіанті зареєструвати плагіни, зареєструвати степи, їх, якщо потрібно, продебажити і, відповідно, зробити все, що потрібно для їх роботи. Єдиний мінус. Коли нам приходиться розробляти плагін і вносити якісь зміни, кожного разу приходиться виконувати повторну публікацію. Це незручно. Знову ж таки, з'являється питання трата часу, яка нам не потрібна. Зараз перейду до підготовленого варіанту і продовжу з того, що представте ситуацію. У нас є плагін на аккаунт, який щось там на Create робить. Зараз неважливо, що саме. Наприклад, перевіряю аккаунт name, щоб було заповнено. Якщо аккаунт name не заповнено, ми отримуємо помилку з плагіна. При цьому кожного разу, коли нам потрібно буде плагін міняти, ми переходимо в Visual Studio, правимо абсолютно те саме, той же сценарій, як з JavaScript. Правимо клас, робимо rebuild, переходимо в Plugin Registration Tool, вибираємо наш плагін, вибираємо там за допомогою кнопочки Update вікно, яке допоможе нам оновити його, і оновлюємо сам плагін. Оновлення плагіна, на відміну від JavaScript, в більшості 100% гарантія того, що він оновиться. Ну, часто бувають ситуації, коли JavaScript оновлюється, він десь там в кеші застряє. Ми, коли там перегружаємо сторінку, в нас скешований варіант JavaScript. Ну, це ще один мінус. З плагіном таких ситуацій майже немає, і оновлення плагіном були сценарії, звісно ж, але в більшості плагін оновлюється добре. Ми відразу ж зможемо продовжити тестування плагіна, подивитися результати. Але кожного разу відкривати Plugin Registration Tool, кожного разу вибрати з списку своїх плагінів той плагін, який потрібно оновити, це також займає час. Що ми хочемо уникнути, відповідно. Перше, що в голову прийшло, і перше, що вдалося знайти на ринку, це плагін Autodeployer. Знову ж таки, XRM Toolbox, знову ж таки, стандартна схема роботи. Visual Studio розробляємо, в XRM Toolbox, за допомогою XRM Toolbox публікуємо. Я прийду до свого плагіна невеличкого, майже пустого. Так. Зараз вам продемонструю, як підписати новий. Я хочу створити новий ключ. Ключ, щось неважливо який. Зберігаю. Це майже повноцінний плагін. Тобто зборка для плагіна. Створимо якийсь мінімальний приклад. Add new item. Клас. Назвемо його, наприклад, pre-account create. І сценарій, який я розказував. Нам потрібно зробити наслідування від iPlugin, підключити using і додати execute. Так. Rebuild. Поки відбувається rebuild, я попробую підключитись до своєї організації CRM. Все можна. Хто працює з плагінами, я думаю, скоріш за все, даний сценарій роботи рано чи пізно зустрічає. Тобто приходиться підключатися до CRM-організації. Так, я десь допустив помилку скоріше.
Да. Я зараз показую, в принципі, стандартний сценарій роботи з Plugin Registration Tool і CRM. Тобто ми вибираємо нашу зборочку, шукаємо SmartTalks, Plugins, Debug. До речі, я створюю плагіни як з типом NetStandard. І це якби з однієї сторони дуже хороше рішення. Але після створення потрібно не забувати, що у нас NetStandard не підтримується Dynamics CRM. Нам потрібно міняти його на Net 4.5.2. Net 4.5.2 є останнім варіантом, який підтримується Microsoft Dynamics CRM. На сьогодні, наскільки я знаю, більш новішого варіанту немає. Так, і повертаючись до Plugin Registration Tool, ми зараз маємо побачити 4.5.2 папочку і додати новий Plugins. Plugins мене не показало, мабуть, із-за закритого класу. Знову ж таки, rebuild. Так, все правильно. Є. У мене є плагін, який щось виконує. Тобто на Creative щось буде. Якщо ви пошукаєте документацію, ви саме такий сценарій побачите. Як ви бачите, це займає певний час, який ми хочемо дуже зекономити, тому що час – це наша сила. І економія цього часу нам дає якісь плюси. По-перше, повернуся трошки до презентації. Реєстрація плагінів автоматично і його публікація автоматична. Наш XRM Toolbox дає можливість вибрати наш плагін і SmartTalks наш плагін Debug 4.5.2. В принципі, це вся функція XRM Toolbox і даного тулза в ньому. Все, що він робить, це відслідковує файл DLR. Він на ребілді дивиться, чи є зміни. Якщо зміни відбулися, він просто публікує ці зміни в Dynamics CRM. Це був досить великий крок вперед, тому що автоматична публікація плагіна – це автоматизація, це економія часу, це те, що нам раніше не вистачало. При цьому я бачив різні рішення. Одне з рішень було, наприклад, там властивостях проєкту зберігати в білд-івентах спеціальний там PowerShell код, наприклад, конкретний скрипт, який виконує цю саму публікацію. При цьому з'являються все ж таки проблеми, коли ми публікуємо в різні там CRM, публікуємо там або не хочемо публікувати. І коли ми робимо rebuild, тут то ми можемо зробити стоп. Ні, тут не можемо. Я до стоп вернуся пізніше. В Visual Studio ми не можемо. І щоб відмінити публікацію автоматично, нам потрібно буде почистити дані поля, і це, відповідно, також певна трата часу. Подивившись на дане рішення, ми надихнулись на розробку іншого рішення на базі цього. Основним плюсом є автоматична публікація, основним мінусом є те, що публікація можна тільки одного плагіна. Тобто, якщо в мене в рамках проєкту є плагін, workflows, або там декілька плагінів, там більше однієї зборки, це вже неможливо. Для цього ми розробили свій варіант плагін деплоєра. Зараз також підключуся. SmartTalks.
який працює абсолютно однаково. Тобто, по принципу роботи в нього відмінностей ніяких немає. Єдина відмінність являється його плюсом в тому, що він може працювати з декількома файлами. При цьому ми можемо нажати стоп-трекінг, старт-трекінг, ми можемо побачити дату останньої зміни і так далі. Якщо я працюю з досить багатьма зборками в рамках Visual Studio, я можу їх просто-напросто один раз при старті роботи з проєктом додати. При цьому Find All я можу просто указати папочку свого проєкту. Сюди додаються всі DLL, в яких є відповідність в CRM, тобто, якщо вони вже зареєстровані. Якщо в мене там будуть різні зборки DLL з NuGet пакетами підтягнуті і так далі, він їх просто проігнорує. Тобто я автоматично додаю всі зборки плагіна і при ребілді solution, при ребілді кожного проєкту я публікую автоматично це все в CRM. Відповідно, що я отримую? Перший, самий, мабуть, великий плюс – економія часу. Я швидше зможу редагувати зміни і дивитися на ці зміни в Dynamics CRM. Тобто, я написав код, нажав Rebuild, переходжу в CRM, і з ймовірністю в 95% ці зміни вже внесені в Dynamics CRM. Тобто, мені потрібно просто-напросто виконати ті дії, які потрібні для аналізу цього коду. Ребята з Daxів також постаралися, зробили свій реєстратор плагінів. Теж зручно, але, в принципі, ми постаралися для себе зробити той варіант, який більш зручний для нас. Я не говорю, що наш варіант чимось краще порівняно з іншими. Да, в нього є плюси, але в нього можуть бути і мінуси. Тому для тих, хто починає працювати з плагінами, для тих, хто шукає якісь рішення, я просто навожу різні варіанти прикладів. Приклад 1, 2, 3 – це ті, які мені сподобалися більше всього. При реєстрації, при публікації плагінів, оновлення через SDK-механізм, тобто той механізм, який описаний по стандарту, я не рекомендую, тому що це дуже довго. Так, і перейдемо, мабуть, до останнього пункту, але перейдемо до цього пункту досить швидко, тому що в нас обмаль часу і потрібно розказати, можливо, не менш цікаві речі. Коли люди цікавляться рішеннями для тестування Dynamics CRM, знаходиться дуже багато різних цікавих варіацій. Самий стандартний варіант – це Fake It Easy і Fake CRM Easy. Я хотів показати демо, я думаю, постараємося більш охопити цей демо-сценарій в наступних варіантах SmartTalks. У нас є плагіни, у нас є workflow, у нас є різні варіації тих і інших компонентів, які потрібно протестувати. Тобто тестування займає досить багато часу, але ручне тестування не завжди показує набір помилок, які можуть отримуватися при зміні того чи іншого компонента. Наприклад, у нас є 25 сущностей, на які в нас зареєстровані плагіни, в яких є якийсь спільний проєкт, який використовує спільні класи. В якомусь класі ми зробили зміну. Відповідно, 25 плагінів, тобто 25 сущностей в CRM, зміну тестувати, скоріш за все, трудоємко. Тобто ніхто не хоче цим займатися, якщо й потрібно займатися, то бажання як такого не буде. Відповідно, автоматизація такого тестування, по-перше, прискорює розробку, по-друге, спрощує нам життя і дуже добре. Отже, як це працює? Ми пишемо тест на якийсь плагін, тест визиває цей плагін, плагін відпрацьовує, і в результаті ми дивимося результати які. Результати на виході плагіна мають нас або задовольнити, або не задовольнити. Якщо вони задовольняють плагін, тобто наш тест виконано успішно. Варіант, який я хотів розказати, він є дещо нестандартним – XRM Mockup. Рішення, з яким я також познайомився в цьому році, воно дещо відрізняється від Fake It Easy і Fake XRM Easy. Це рішення досить вразило мене. І в ньому з'явилося багато тих пунктів, які раніше не вистачало.
Я думаю, ви знаєте, що так сказати, в напрямку тестування є поняття unit-тест і integration-тест. XRM Mockup, його дуже важко віднести до одного чи іншого напрямку. Він, скоріш за все, є середнім таким варіантом між unit-тест і integration-тест. Його великим плюсом є те, що можна підключитись до Dynamics CRM і скачати собі інструкції для визову різних сценаріїв. Наприклад, якщо у вас є workflow, який має визиватися на створенні запису, при тестуванні через FakeIt і XRM Easy ви зможете протестувати тільки створення запису. XRM Mockup середовище дає можливість протестувати створення запису і виклик тих workflow, які визиваються на його створенні. Тобто тут уже такі розширені варіанти, яких немає в стандарті. Тестування ролей безпеки – це взагалі було для мене щось, тому що в стандартні варіації не дають можливості тих тестувань, які заключені в XRM Mockup. Я веду до того, що є, крім стандартних рішень, нестандартні, які допомагають досить добре, досить швидко розробити, протестити і отримати результат вашого рішення. Ссылки, які я порахував з даного мого виступу досить корисними, я їх додав. Ті ссылки, які я тут не додав, вони є в рамках презентації, тому кому буде цікаво, ви зможете скачати презентацію, подивитись відео і, відповідно, перейти по тих ссылках, знайти ті, можливо, розширення, ті тулзи, які вам сподобалися, відповідно, подивитися, ознайомитись і використовувати в своїй розробці. Відповідно, ресурси, які ми постійно показуємо, це наш портал, наша SmartTalks група і, відповідно, ви можете приєднуватись до нашої ком'юніті. У вас є можливість виступати також на нашому SmartTalks. Якщо будуть питання, якщо будуть якісь пропозиції, чи, можливо, хтось знає якісь інші рішення, я прошу додати в коментарі, додати питаннями. І на цьому в мене все.